10% навчальних закладів на Криворіжжі досі не мають укриттів. Гроші на їхній ремонт шукають постійно. Сховища облаштовують і коштом міського бюджету, і за рахунок благодійників. А скільки коштує переобладнати підвал на укриття? Про це розкаже Олена Мендалюк. Щойно на Дніпропетровщині завила тривога, діти йдуть вчитися за інші парти у більш безпечному місці. Зупинилися на сторінці 163, всі відкрили, кожен знає свою роль. Будь ласочка, слухаю вас, продовжуємо. Шматки треба рознести по різним планетам. Так ти міцний, візьмеш свій шматочок і полетиш на планету золотих бджіл. Це учні однієї з Криворізьких гімназій. Тут навчається трохи більше як 500 школярів, а сховище розраховане на 450. У закладі змішана форма викладання, тож під час тривог місця вистачає усім. Вже кожен клас знає, який куточок для нього. Найдовше, розповідають вчителі, уроки в підземеллі тривали 3,5 години. У нас тепло, діти роздягаються, але ми просимо, щоб вони сиділи в курточках, ну це б діти, але вони роздягаються, їм комфортно. Ми граємо в ігри, якщо це закінчились уроки. Ми граємо в ігри. Якщо що, буває, виконуємо завдання домашні. Комфортно. І ще влітку в цій гімназії був звичайний підвал, в якому стані видно зі світлин. Щоб зробити капітальний ремонт, провести комунікації, тобто переоблаштувати підвал на укриття, витратили 3 мільйони гривень. Усі ці кошти – від благодійного фонду. Схожа ситуація і в іншому навчальному закладі Кривого Рогу – у ліцеї. Тут був звичайний підвал. Були просто бетонні перекриття і бетонні оці блоки, з яких зроблено, і ґрунтова підлога була. Зроблена стяжка, зроблено оштукатурювання стін, зроблено освітлення тут повністю, замінено все. Єдине, що не змінили тут – висоту стелі. Більше 2 метрів приміщення ліцею півстоліття. І давай сторони трикутника 6, 8, 10 обов'язково зазначимо. Нарі, вам ще знайти. Нині переобладнаний під укриття підвал у Криворізькому ліцеї має сучасний вигляд і користується ним досить часто. Найдовше, що було, це 4 уроки в укритті підряд. Це доволі довго. Тут навчається понад 350 учнів 6-10 та 6-11 класів. І викладати старшокласникам точні науки дистанційно вельми непросто. Коли працюємо онлайн, деякі діти, вони можуть боятися відповідати, у них можуть бути там якісь проблеми з інтернетом. А коли ми працюємо безпосередньо в укритті, по-перше, і контакт, видно по очам дітей, якби що вони розуміють, не розуміють, потрібно додаткове пояснення, не потрібно. Ось. І плюс до того, що якби соціалізація, вона також досить важлива. Укриття дає безпеку, однак в ньому вчителям усе ж бракує необхідної наочності. Приміщення – це приміщення, а клас – це клас, коли є така доска, і ти маєш змогу насолоджуватися крейдою. А тут трошки менші масштаби. Облаштувати найпростіше сховище для офлайн-навчання ліцею допомогли благодійники та влада. Було відремонтовано на 95% фондом, але заміну труб і вентиляцію робила міська влада. Тому це партнерство заради майбутнього наших учнів. Загалом на Криворіжжі 450 навчальних закладів. Частина з них продовжує працювати дистанційно. Бюджет на сьогодні з вимогами не завжди може покрити ці розходи. То ми завжди раді всім благодійним організаціям, які долучаються до таких заходів, як зараз ми маємо. Укриття школи, вони є, але вони не повністю облаштовані. Там проводяться ще ремонтні роботи. Десь відсотків до 10 шкіл, які потребують втручання і тих оперативних робіт, які зараз проводились тут. Нині тривають переговори з благодійниками щодо упорядкування укриттів, як мінімум, у 2 школах. З Дніпропетровської області Олена Мадалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».